Я вітаю вас на Інтері. В ефірі новини. Моє ім'я Ольга Сас. Станом на 12 годину активність виборців на позачергових парламентських перегонах майже 18%. Такі дані опубліковані на сайті ЦВК. Там повідомили про незначні проблеми в роботі окремих комісій. Зокрема, кілька розпочали свою роботу із запізненням, у середньому на 15-20 хвилин. Більшість дільниць відкрилися о 8 годині ранку. Триватиме волевиявлення до 8 вечора, а результати голосування мають оприлюднити до 5 серпня. Президент України Володимир Зеленський уже проголосував на дочасних виборах до Верховної Ради. Разом з дружиною він відвідав дільницю в Оболонському районі столиці. Доки глава держави туди йшов, містяни простягали йому документи та папірці з проханнями. Президент навіть загубив у натовпі дружину Олену. Зеленський заявив, що очікує чесного і справедливого результату на виборах. На який результат? На чесний, справедливий. Буде, я думаю, справедливі, чесні вибори. І люди покажуть, як вони відносяться до тієї партії, яку я не буду говорити. Одними із перших до виборчого процесу долучилися представники опозиційної платформи «За життя». Лідери політсили підкреслили, вони проголосували за мир в державі, закликали до цього і українців. Я проголосував за мир, проголосував за людське життя. Сподіваюся, що те, що ми зробимо найближчим часом, а ми зробимо примирення, завершення конфлікту, завершення війни, ми зменшимо комунальні тарифи, ми зменшимо все те, що зараз відкинуло людей до бідності. І це наше завдання. Я думаю, що все буде добре. Україні все буде добре. Сьогодні треба вибирати мир. Сегодня не надо больше никого за что агитировать, люди уже все знают. Самое важное – прийти и выполнить свой гражданский долг. И очень важно перед тем, как идти на выборы, открыть холодильник и посмотреть внимательно в свой холодильник. Поэтому я верю в то, что сегодня будет очень удачный для Украины день. Для всех нас и вообще для как бы, того, чтобы изменить страну. Я сегодня пришел голосовать за мир. Но я голосовал не только за мир, я голосовал против войны. Потому что война отбирает будущее украинских детей. Война выталкивает миллионы украинцев на работу за границей. И поэтому я убежден, что сегодня каждый украинец должен проголосовать против войны, проголосовать за мир. У Харківській області всі дільниці відкрилися вчасно, голосування триває без істотних порушень. Щоправда, на трьох пунктах вже викликали поліцію. Там виборці розірвали свої бюлетені. Як розповіли громадські спостерігачі, люди знищили аркуші, бо не хотіли підтримувати жодного з кандидатів. Щодо цих громадян поліція склала протоколи через дрібне хуліганство. Станом на 12 годину активність на Харківщині наближається до 20%. Сьогодні відповідальний день для держави, адже ми обираємо не просто депутатів до Верховної Ради України. Ми визначаємо вектор розвитку держави на найближчі роки. По суті, парламент обирає і визначає, яким уряд буде. Тому сьогодні проголосувала за професіоналізм, за енергію і за зміни, які очікують люди. Лідер українських націоналістів Олег Тягнибок прийшов на дільницю разом із родиною, голосував політику у Києві близько полудня. Каже, на кожні вибори бере своїх дітей, привчаючи їх, цитую, до демократичних інституцій та практик. Сьогодні дуже важливо, щоб кожен пам'ятав місію нашого покоління, завдання нашого покоління. А завдання нашого покоління, щоб наші діти і внуки вже ніколи не боролися за Україну. Хай наше покоління буде останнє, яке буде боротися за Україну. І от, власне, сьогодні я дуже радий, що така явка є висока, бо люди приходять і, всупереч всім тим прогнозам, українці є політично активними. І вже майже завершили голосування у Мукачівській райлікарні на Закарпатті. Черги там були ще з 8 ранку. Віддати свій голос прийшли вагітні, пенсіонери, пацієнти після операції. Підвозили до кабінок і виборців на візках. Щоб не виникло штовханини, у закладі розробили спеціальну систему пропуску. Після 11-ї години члени виборчої комісії навідають тих пацієнтів, які не підіймаються з ліжка. Загалом у шпиталі на сьогодні понад 500 недужих. Так, перша хірургія. Підходьте, будь ласка. За перший столик підходьте, будь ласка. Організували по відділенню, щоб воно було організовано, щоб люди могли. Ну, не було так. Я думаю, що це мій громадянський обов'язок.
поки я усвідомлюю. 382 протоколи про порушення виборчого процесу складено станом на 11 годину. Такі дані на сторінці МВС України у Фейсбук. Поліцейські наголошують, в Україні заборонено фотографувати та знімати на відео заповнений бюлетень, демонструвати виборчий листок у приміщенні для голосування, заходити туди разом з іншими громадянами, крім дітей молодших за 18 років. Не можна також виносити бюлетень з кабінки, передавати його іншим особам, голосувати за іншого виборця та агітувати на дільниці. Працюють виборчі дільниці і за кордоном. Першими туди пішли українці Австралії та Нової Зеландії ще о першій ночі за київським часом. За ними – діаспоряни в Японії та Південній Кореї. Завершиться волевиявлення у Сан-Франциско. Там дільниця зачиниться о 6 ранку понеділка. За даними ЦВК, за межами України працюватимуть 102 пункти для голосувань. Вони становлять єдиний закордонний виборчий округ. На президентських перегонах у травні його навідали близько 500 000 громадян. Біля населеного пункту Щастя на Луганщині четверо українських військових підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Двоє загинули на місці, ще двох шпиталювали. Про це повідомляє прес-служба операції об'єднаних сил. Кажуть, наразі стан здоров'я постраждалих задовільний. Такі новини на цю годину. Наступний випуск о 16:00. Не пропустіть.